Фермер Шевченківської громади Володимир цієї весни засіяв поля ярим ячменем. Чоловік розповідає, основна площа землі піде під посів соняшника. В цьому велика трудність, що ми пізно почали обробляти поля. Тобто, поки освободили Херсон, це вже був ноябрь місяць і пізніше зайшли. Поки погано підготували поля і, по-друге, не було вологи. Опадів практично не було і це викликає свої труднощі. Трошки посіяли ярого ячменю, а основна буде площадь посію соняшник. І також намагаємося посіяти овочі, весь борщовий набір. Провести весняно-польові роботи вчасно цього року було важко через заміновані поля, говорить Володимир. Утім, більшу площу землі вдалося обробити та підготувати до посівної. В зв'язку з тим, що в тому році ми не сіяли, а були підготовлені, сімена залишилися з минулого року. Вся площа, що в оренді фермерського господарства, вона вся оброблена. Так що ми будемо засівати все. І одне поле там у нас масів на Оленівці, там дуже складна ситуація і там ще ждеться розмінірування. Там небагато, там 13 гектарів. Власними зусиллями розміновував поля фермер з Новогригорівки Віталій. Чоловік дістав снаряди, міни та нерозірвані боєприпаси, обробив землю та вже засіяв 100 гектарів ярого ячменю. Дуже тяжко зараз на полях, тому що багато снарядів, якось уламків, остатків, і цілі снаряди є, і це людські паї. Якщо ми будемо їх обробляти, швидше буде отримувати і держава гроші, відповідно, і пайщики люди. Техніку повідновлювали, що підлежить ремонту. Зараз, звісно, дуже тяжко із посівним матеріалом, дуже дорогий, тому що все приходиться з нуля. Все закупляти, селітра дуже дорога, дистопливо дуже дороге. Ми вже посіяли ярий ячмінь на цьому полі тут, і там посіяли десь около 100 гектарів. І десь орієнтуємося, десь 120 буде сімечки. А зими ячмінь ми не встигли, поки, як кажуть, русський мір відійшов, наші їх прогнали, то по часу просто не встигли. Аграрії працюють на тих полях, які вже встигли підготувати до посівної, розповідає Надія Іванова, аграрій. На інших прибирають ті культури, які через російську агресію та окупацію району так і залишилися у землі. Якщо в господарстві є певна кількість гектар, то якщо вони менше посіли зимини, то решта, це ми розуміємо, що на 99% це будуть ярі культури. Які – це вже інша розмова, чи це будуть зернові, адже на півдні України це таке. Але більше буде площ, і тим більше ми розуміємо, що додавалися зараз деокуповані території, території, які були під щільними обстрілами, де хто розміновується, як вміє, зараз це велика проблема по розмінуванню. Але, скажу, навіть ті, хто не розмінувались, багатьма спілкуюся, вони планують, вони думають як, вони думають, що вони стигнуть з ранньою групою ярою, чи то буде пізня група яра, але вони все одно планують сіятися. Вже цього року аграрії Миколаївщини зможуть засіяти понад 80% сільськогосподарських земель області. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Наразі в області близько 270 тисяч гектарів землі, які потребують розмінування. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.